ансамбль, який приїхав, дитячий танцювальний ансамбль, який приїхав з Баєрії, ансамбль під керуванням пані Віри Візер, називається «Журавлики». І зараз наші журавлики на своїх крилах візьмуть нас і повезуть в Гуцульщину. Прошу. Для чого ми зібралися, ви і так всі пам'ятаєте, 20 років незалежності нашої держави. Це ніби, як казала Іванка, не так багато і не так мало водночас. Тому що для наших дітей то це вже є фактично так, як їхнє життя, бо навіть більше. Але в рамках масштабу держави це є нічого, це є дуже юна держава. І багато людей поклало свої голови за те, щоб ми мали цю державу. Вони ризикували своїм життям, а часто і жертвували життям. Але вони знали, що треба боротися, і так, як говориться в гімні ОУН, плач не дав свободи ще нікому. Лише хто борець, той і здобуває світ. Білись ми великої години з пожежліни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, горнив нас гнів і гнів на вороги. Твердіни цні, незламні, мов грані.
Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, та й здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не зміє брат на брата йти у бій. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий та наказ. Соборна українська держава, від нами сна, від тисні под Кавказ. Соборна українська держава, від нами сна, від тисні под Кавказ. Повстанська пісня. О Юлісі на полянці стояли повстанці, посадились до моїх чуми батися бранці. Бранці, котрі хлопці поставали, котрі ще спали, більшовицького нападу та й не сподівались, більшовицького нападу та й не сподівались. Кулемети перескочив, моті на вранці.